Німеччина з 1 числа наступного року стане непостійним членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І тут ми вели дискусію про те, щоб Німеччина разом з нашими партнерами, Сполученими Штатами, Францією, Великобританією, зайняли жорстку і чітку позицію в Раді безпеки ООН по миротворчій місії. І канцлер позитивно сприйняла цю позицію. Завдяки тому, що вони стануть членом Ради безпеки ООН, це буде їхній зовнішньополітичний пріоритет. Зрозуміло, що Путін буде робити все для того, щоб її заблокувати. Ну тоді давайте подивимося, хто сильніший. І прийде час, коли треба буде ставити на стіл Ради безпеки ООН проєкт резолюції про миротворчу місію. Ну нехай Путін спробує її заблокувати. Значить, будемо другий, третій раз створювати міжнародний тиск на Росію. Звичайно, що піднімалося питання політичних в'язнів, і канцлер робить все для того, щоб тиснути на Росію для звільнення політичних в'язнів, які ув'язані режимом Володимира Путіна. Схвалила і привітала прийняття закону про спеціальний статус. Це об'єктивно треба було зробити, щоб росіянам не давати шансу. Жодного шансу не давати росіянам казати, що, знаєте, це Україна не виконує. Та Росія ніколи не виконувала і не збирається виконувати Мінськ. Ще декілька років тому частина Європи думала, що події, які відбуваються в Україні, не стосуються Європи. Подивіться, що відбувається за останні місяці. Перший шок, звичайно, був для Європи, це коли росіяни збили MH17 літак. А зараз, коли вся ця російська гебня, російське ФСБ, російське ГРУ підриває демократичні процеси в Європі. Шпигують за міжнародними організаціями в країнах-членах Європейського Союзу. Вони всі зрозуміли, що те, що ми їм говорили, що це вас буде стосуватися, так і відбулося. Тому це ще один серйозний такий посил для того, щоб світ зрозумів, не можна перед ними прогинатися. Вони вже пішли за вами, росіяни, не тільки за нами. І ми вас попереджували про це. Вони йдуть за вами. Вони йдуть за вашими народами, за вашою безпекою, за вашим політичним істеблішментом, за європейською демократією. І оце таке у мене загальне відчуття, жорсткої зміни і навіть посилення розуміння, хто і що з собою представляє Росія і президент Путін.